Спалаху кору на Миколаївщині немає. Звітують медики. Втім, зафіксовано 16 випадків захворювання. Серед них 5 – це діти. Рівень захворювання на кір серед жителів Миколаївської області нижчий середнього по Україні. Отже, про спалах не йдеться. В той же час медики наголошують, є тенденція до збільшення. Тільки понад 65% населення щеплені від інфекційної хвороби. Задача наша – це виявити непривитое населення і в більшій степені дітей. Ми просмотрели, ну, практически медики просмотрели все по формам каждого ребенка, посмотрели, кто не привит вообще, эти дети в первую очередь пойдут на вакцинацию, и кто по плану должен получать вторую прививку старше 6 лет, кто не получил, те тоже должны будут привиться. Основним способом профілактики є вакцинація, яка і забезпечує захист від кору, кажуть лікарі. На сьогодні Миколаївщина отримала близько 25 тисяч доз. Ми отримали достатньо кількість вакцини. Вакцина розвезена во всі лічебні учреждения міста і області. І повністю є можливість прийти і привити свого дитину проти кори. Кір – це інфекційна хвороба, збудником якої є вірус. Найчастіше хворіють діти без щеплень, які відвідують дитсадки та школи. Починається, як звичайна вірусна інфекція – кашель, насморк, підвищена температура. За декілька днів з'являються крапкові висипання. 100% підтвердженням того, що людина захворіла на кір, є лабораторні дослідження. Я закликаю батьків до того, щоб перш ніж ви зробили щеплення, вас оглянув лікар. Звичайно, якщо дитина хвора, то щеплення треба відтермінувати, але є такі випадки, коли необхідно нагально робити щеплення, тому що, на жаль, любе захворювання, в тому числі кір, воно може закінчитись трагічно для дитини. Нині на сайті Міністерства охорони здоров'я України розміщено інформацію щодо наявності вакцин у регіонах та календар профілактичних щеплень. Наталя Приходько, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.